Біля меморіального комплексу жертвам Чорнобильської катастрофи зібралися люди. Священнослужителі відправили панахиду за загиблими. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас! На вшанування загиблих ліквідаторів прийшов 60-річний Сергій Ващук. Чоловік каже, 2 місяці служив у селі Нова Радча, що за 30 кілометрів від Прип'яті, де була атомна станція. Розповідає, тоді йому було 26. Дезактивацією займалися об'єктів безпосередньо і в Прип'яті там. Багато роботи всякої було. Ніхто толком там тоді нормально не перевіряв ту дозу, хоч у нас були дозіметри там і все. Повернувся, то тоді старший лейтенант, я з солдатами привик ранком бігти на зарядку, а я біжу, а голова щось кружиться. Ну давай тиск поміряємо, а там тиск такий, як зашкалював вже, 160 на 100. З тих пір з тим тиском мучимося, боремося. Після цього ліквідаторів нагородили грамотами, подяками і годинниками. Серед них Богдан Проців. Я працював в автобазі «Містрой» шофером. І тоді ми зразу в червні місяці я поїхав на перевозку цементу туди. Слава Україні! Там був все 10 днів, ми перевозили цемент на реактор. У нас було, що з хлопцями я їздив. Чоловік 8 десь було, то зараз лишилося 3. Тернопільські рятувальники поклали до пам'ятника гілля ялинки, а решта присутніх – квіти. З Тернопільської області в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильська АЕС приймали участь більше 4 тисяч осіб. На жаль, на сьогоднішній день залишили 2060 людей. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.